Дніпрогаз просить Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики, змінити тарифи на розподіл газу. Нинішні тарифи в компанії вважають збитковими. У минулому році втрати постачальника склали понад 135 мільйонів гривень. У поточному прогнозують близько 200. Наразі Дніпрогаз отримує 56 копійок за куб з кінцевої ціни – 6 гривень 27 копійок, але хочуть утричі більше. Пояснюють це тим, що не в змозі на існуючі гроші гідно обслуговувати газорозподільчі мережі, які з кожним роком усе більше зношуються, виплачувати конкурентну заробітну платню працівникам, тож і мають постійний брак кадрів. На 1 вересня вже звільнилися більше 100 кваліфікованих співробітників. Неоднократно наша профсоюзна організація совместно з руководством підприємства писали письма в НКРЕ, в правительство о необходимости пересмотра тарифа до экономически обоснованного уровня, его увеличения и для пересмотра зарплат газовиков, чтобы избежать оттока кадров. На сегодняшний день ситуация неизменна, что ставит, естественно, под угрозу беспроблемное прохождение отопительного сезона 2019-2020 годов, ну и бесперебойное, безаварийное газоснабжение.